Вітаю наших телеглядачів і хотіла б представити, що сьогодні в нашій програмі це мужні такі жертовні люди, які називають себе волонтерами. І вони насправді є от смілянськими просто волонтерами, які самі від себе вирішили допомагати армії і допомагати тим людям, які залишаються на окупованих територіях. Це, власне, наші земляки Максим Калашник та Анатолій Петрович Білуха. Я з великою вдячністю рада, що знайшли час поспілкуватися з нами. І фактично я б хотіла, щоб сьогодні наша розмова вона була спрямована на те, щоб підняти такий дух смілян і всіх, хто нас подивиться, на те, що не варто ще розслаблятися, ще треба багато-багато допомоги і тримати такий наш фронт тут тиловий, щоб допомагати там нашим військовим. Будь ласка, як ви взагалі прийшли до цієї справи і як ви зараз координуєте цю роботу? Як прийшли? Перше, що 24 числа, хоча ми начебто і думали про те, що буде війна, ну, так, але ж ми це відкидали, вірили до останнього, що війни не буде. І коли 24 числа пролетіли ракети і стали бомбити, перше, що ми з Максимом пішли в тероборону. Ну, так як тероборона, ми знали, що ми із Сміли нікуди не підемо. Ми будемо її обороняти, захищати, тому що це наша земля. Нам нема куди йти. Це наша батьківщина. Потім, так, десь місяць ми були в теробороні, побачили, що трошечки воно не те, що ми хотіли. Правильніше так сказати. Там просто організувалось дуже багато людей в кучу, всі між собою спілкувалися. В те ж время ми допомагали паралельно до того, що ми були в теробороні, переселятися людям, переселенцям. Були бойові дії в Києві, були вокруг нас, повсюду, і люди в хаосі питалися виїхати, попасти на евакуаційний потяг. І також вони приїжджали в наше місто, через наше місто. Ми почали допомагати людям, які були переселенцями. Після чого ми зібрали кошти свої власні, купили автомобіль і почали їздити до хлопців на схід. Як ви налагоджували контакти? Куди? До кого їхати? Це були якісь смілянські хлопці, з якими ви тримали так, контакти? Це були смілянські хлопці і також смілянські бригади, які формувалися, наші побратими, які йшли служити, хтось добровольче, потім когось призвали, хтось узнав про нас від рідних, рідні з нами зв'язувалися і постійно говорили, що там наш син, там наш батько, тато, там наші, як би сказати, рідні, там мій брат, і вони просили допомогти їм, попросили заїхати до них. Потім згуртувалося дуже багато людей, які почали допомагати нам. Волонтерських організацій, це просто про вас вже знали, так, що ви не боїтесь їздити? Ні, ну, наприклад, спочатку така була організація «Волонтерська Січ». Ми почали від неї працювати, Черкаська. От. Максим тут організував осередок в Смілі. От. Але ж ми потім вирішили, що ми будемо працювати тільки для Збройних сил України. І ми стали їздити тільки, ну як, не тільки, а по частинам, які на передовій. Це 4-та танкова бригада, це 12-й танковий батальйон, це 95-та бригада, 80-та бригада. От, і ми до них стали їздити. І так потихеньку про нас стали знати, узнавати і передавали рідним, що є такі хлопці, які можуть до нас доїхати, які можуть. А вони один одному теж передавали, що от ми не можемо до них ніхто не доїжджає, от такі є хлопці, які приїжджають, можуть їм передати. Ну, я на власному досвіді знаю, да, що дійсно рідним дуже важко, тому що вони не розуміють, яка у них логістика, бо вони ж воюють, вони стоять на передку, вони не розуміють, хто до яких пунктів. Ну, а як вам вдавалося прориватися? Фактично, що блокпости не пропускають, бережуть ваше життя? Блокпости, наприклад, нам кажуть, хлопці, куди ви їдете? Така була ситуація, ми з Константинівки виїхали, це було 11 годин вечора, темно вже, ми їдемо по крайній лінії, ну там на тій стороні орки, на нашій стороні, і ми їдемо по нейтральній стороні траси. Ну і нам кажуть на блокпосту, хлопці, ви не їдете нікуди. А діти в сторону, і там буде переночити. А ми знали, що нас чекають там в Очеретянам, де була 94-та танкова бригада. Вони нас чекали. Ну, ми так поїхали. Їдемо там.
там трошки ракети злітають, освітлені, там дрони літали. Ну, на зустріч техніка без світла, да, без нічого їде. Ну, лячно було, але ж... Ми тільки співали, ну, я за рулем більше можу сказати, що я тільки співаю, на обочину соскочать, тому що везуть і танки, і техніку, і вони їдуть без світла. Дорога, да, дорога розбита, як ви самі знаєте, що це ж не така, як рівненька якась. Ну, таким принципом, ну як, ну, ми знаємо, що воно лячно, але ж хлопці ще більше в таких перепалках бувають. Тому десь пробуєш заховати оці свої емоції, щоб не... Зато коли ти до хлопців приїжджаєш, вони наскільки радісні очі бачиш, наскільки вони раді. А особливо, коли передача прийшла від рідних, і він бачить теплоту того, що домашнього, да, що їм передали, то і ті смаколики, ті пиріжки, малюночки дитячі. Ми дуже багато передаємо малюнки, от, які ті ж самі в Ташлику є школа-ліцей, де дітки просто на коробках наклеюють всі малюнки такі. Повернись живим, ЗСУ – це саме найкраще. Ну, просто, ну, емоції такі, що коли хлопці це бачать, у них, ну, і посмішка, і радість, і... І саме основне, що не значить, що вони не забуті, що вони дійсно, що народ і армія єдині. Це не просто слова. Це не слова, це дійсно так. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо всім причетним до даної поїздки. Дякуємо всім тим, хто підтримує даний волонтерський колектив, дану волонтерську команду, що ви є одна волонтерська бригада, що ви є ця сила, на яку не здолати. Що сьогодні ці хлопці знаходять стежки до наших бліндажів, де ми знаходимося, де ми базуємося. Везуть все, що необхідне. Дякуємо всім тим ручкам, які готували нам ці смаколики. Цим дівчаткам ми низенько клоняємося. Дякуємо всім тим діткам, які чекали мами додому, бо мати готувала ці всі речі, готували нам ці всі подарки. Все необхідне. Всім сім'ям, які сьогодні приймали активну участь, від нас чисто солдатське скромне спасибі. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! А як відбуваються контакти? Вони вам присилають якісь замовлення, що їм потрібно? Ну, і ви вже тут забезпечуєте, да, їх? В принципі, нас вже налагоджений з ними зв'язок телефонний. Та ми питаємо, що вам треба. Вони кажуть, те потрібно. Помимо продуктів, Максим ще дуже багато допомагає там технічними там, забезпеченням. Там треба ті ж самі і лопати, і маскировочні сітки. Ну, це роблять люди. Він минулого разу в нас був, показував, що якісь пристрої навіть виготовляють. Тобто саморобні вже самі військові придумують, як їм краще застосовувати. Так? Коли хлопці дають запит нам на свої потреби, ми його починаємо розділяти. У нас є хлопці, які займаються, якщо ремонт техніки, дуже велику подяку хочемо сказати Жегашу, Гриші. Він з 2014 року ремонтує дуже багато автомобілів. Да, це... І ми, буває, координуємося з ним. Смілянська Сміляна-Січ. Десь щось хлопці ремонтують кардани на висоті, бо тому що осколками зараз пригнала 57-ма бригада на ремонт автомобіль Opel пікап. І відремонтували кардан. Хлопці осколками побили машину і кардан, і він, ну, вібрацію дає, як їде. О, відремонтували. Потім робимо всякі перехідні. Є люди, які роблять на 3D-принтері всякі хвостовики, виготовляють по запросам хлопців. Також є, хто запрошують у нас, дають запити по продуктам, які легенькі, а також вони довготривалі. Із-за того, що хлопці уходять в походи, так сказати, на якийсь певний час, і вони не можуть взяти, наприклад, там, тяжкі продукти, бо тому що нема положити куди в техніку в їхню. Вони беруть те, що можна приготувати швидко, а також воно легеньке. І воно не пропадає. Воно не пропадає, воно не портиться. Також ми їздимо по госпіталям. Формують тут нам запити по госпіталям ПДМШ, в Дружківку госпіталь. Там нам також вони згадають запити. Ми хочемо сказати подяку велику Сталеві Мурахи, а також Люба Терещенко. Вони формують одяг, вони формують щось труси, я так скажу. Значить, то банально, а насправді там дуже затребовано. Те, що, наприклад, по госпіталю, от Часів Яр, там це від Бахмута 7 кілометрів. І туди виїжджає медицинська бригада, вони оттуда хлопців забирають, поранених, на них просто одежу всю розрізають і викидають там
вона перемішана кров і земля. От. І для цього от, їм потрібно в цьому самому госпіталі їм потрібна одежа, така, щоб вони могли їх надіти. Там таке, ті ж самі труси шиті такі, ну, не шортики, то, що в магазині продають. От. І, ну так, на людину в бинтах, да, особливо да, не натягнеш да, щось да, таке. І от тому вони просять, що якщо можна, щоб таке, ну, люди шили. Да. Простині, там, наволочки, все. Тому що хлопці привозять тільки прикрита. Одноразово. Да, да, такі є та медицинська, да, діялка, щоб тільки його. От Дружківки там дуже великий, 65-й госпіталь, і в Часом'яру, це де отримують, де привозять тяжко поранених, да, прямо з передка. Задача цих хлопців на передку їх трошечки стабілізувати і привезти сюди в госпіталь. Ми знаходимося в госпіталі Часов'яр, де передали частину речей від громади Смілянської, громади там Тернівської. Ну, від Смілянських, да, від Жегаша, від Сталевих Мурах, Печенки, сім'я Печенки, які дуже допомагають. І, ну, я не можу довго перечислювати, все, весь наш народ допомагає нашим хлопцям, які відстоюють. Дякую всім волонтерам, які долучаються до допомоги. Ми передамо допомогу нашим бійцям. Слава Україні! Героям слава! Ви наразі от їздите, ви вже проїжджаєте визволені території, ви бачите, як вони скалічені, що, яке враження, ну, в якому стані? Враження – це те, що бачиш по телевізору, це зовсім не те, коли ти… Хоча теж вже страшно, да, да. А коли ти бачиш оце вживу, от, наприклад, приїжджаєш, є село Долина, харківським напрямком, після Слов'янська, геть розбите, повністю, нічого нема. Є село Яцьківка, да, де все розбите, тяжкі бої йшли. Село Яцьківка, геть повністю зрівняне з землею. Це просто ужас, просто. Центр міста, куча воно, траків, танків, куча техніки, попалені дома, все попалено. Це жестяк, просто десь у гараж був. Башня лежить в домі, от домка. Колеса, ну тут танки розбомбили гарно, пушка дивиться, лежить. Пушка розбомблена, геть. І райгородок село, там річка Сіверський Денець, да? Там міст зорваний, село так, майже так, Яру. Село велике, так, судячи по тому, скільки там хат, то, мабуть, там 1000-3-4 живого населення. Там, не, там, такі двохетажні. Там не осталось нічого, там бродять собаки і коти, все. І то їх небагато, там, може, 5-6 ми бачили. Більше нічого немає. Це наскільки і така, що саме найбільше, така тишина, аж дзвенить в ушах. Така страшно трагічна. Да. Мені одної людини не зустріли. Ми їхали по дорозі, думали, що ми проїдемо туди. І ми проїхали все село, доїхали до моста, він був зірваний, не було ніяких показників, що він зірваний міст, що не їхати туди, з трасами повернули. Ми заїхали в село, ми проїхали дуже багато. Але там зірвана школа, там зірвані дома, спалені дома, відкриті гаражі, отак речі людей, як лежать, яких там поперевали, поперекопували, так воно все лежить. Ні ворота не закриті, ні калітки, де повивалено взагалі. Дома, криші, ну, практично немає ні на одному будинку. Просто, ну, атмосфера нереальна. Ні одної людини ми не зустріли. Просто ні одної взагалі. Стоять велосипеди, валяються, коляски на вулиці, дитячі, просто так, візки всякі, холодильники, як, так все, як Армагеддон пройшов, людей, люди всі вийшли оттуда і все. Просто нема нічого і нікого. Хоча село з хорошою дорогою було, з хорошою школою. Вже минув якийсь час, як звинили Харківщину, от ви бачите якісь зміни? Чи почалось там відновлення території? Можу сказати, що по Харківщині ще такого немає там, тому що села тільки-тільки, там нема куди вертатися. Там, ну, все розбито. В Ізюмі, так, да, люди вже дороги ще будуть пасти стоять, і ще важка техніка ще є, яка, ну, контролює. Тому що це ці села, куди ми під'їжджаємо, там буквально за 20 кілометрів всього від фронту.
так що там не дуже ще люди можуть вертатися. Це якщо ми говоримо за Ізюм. А якщо подивитися трасу Донецьке-Харків, то її потроху відновлюють. Як ми їздили там, перві рази, коли тільки звільнили, то там були ями такі, що ми попадали, ми колеса різали, ми порізали колеса. А зараз її потім позасипали щебнем червоним таким, а тепер вже починають асфальтувати. Ну, я хочу сказати, що молодці. Працюють люди так згрунтовано. Понятно, що десь може влада задіяна, але дуже молодці, так прямо воно з кожним разом ми їдемо і ми бачимо, що там якісь зміни проходять, там уборка йде, замітають, убирають, якось налажують інфраструктуру для людей. Так якось воно якось ну трохи захоплює. Ізюм, да, він розбитий, але там все убирається, потроху відновлюється. Понятно, що там дуже сильно розбили місто, і зразу це зробить дуже тяжко. А скажіть, будь ласка, я так розумію, ви не тільки з військовими, якось паралельно вже вийшло, що ви і місцевим жителям так допомогу возите. Ну, як ви спілкуєтесь? Як ці люди зараз себе почувають? Чи довіряють взагалі? Ні, люди в Харкові, це люди дуже проукраїнські, наскільки настроєні, так, які радуються. Ми як заїжджаємо, Харківська область, а потім в Рубці заїжджаємо, це вже Донецька область, Краматорський район. І там люди були 6 місяців під їхніми. Під окупацією, да. То розказували люди, що виходили на картоплю копали, їх обстрілювали орки. Просто тупо обстрілювали. На городі стріляли, сказали, да, не заходить. 100 метрів від дому не заходить, виходить і йти. Заходили вони прямо в хату, так ногою вибивали двері, і давай телефон. Він каже, у мене нема телефону, давай. Каже, що мені робити, бо в мене зараз застрелили, бо поліз під подушку, достав на телефон, віддав. І коли їх звільнили, то вони, ну як, ну так як ми бачимо, як в Херсоні, да, от як люди радуються, так само там люди. Я не бачу, як їх звільняли, але я знаю, ось бачу, як ми до них приїхали, і в нас те, що залишилося, ну, хлопців, ну, те, що ми роздали, наша частина залишилася, ми їм роздавали, то жіночки плачуть. А діткам ми там конфети поставили, сім'їм даємо. Вони просто, ну я ж кажу, як от двоє хлопчиків військові дали по мандаринки, а вони просять, дядя, дай прапор. Ну це щоб зустрічати військових, які їдуть по дорозі. І ми як їдемо, то дітки, я вже знаю, що нам треба закупити. Да, я такого ніколи не бачив, що от як у нас отак ніколи так ручки не махають, а там дітки так рукою махають і всі. І дорослі так, бабуся сидить, так головою киває, там здоровиться. Які у вас плани надалі? От які найближчі поїздки? От що можливо сказати смілянам, щоб вони знали, які є потреби, на що зараз ще згуртовуватись потрібно? Що приносити? Ну, я так думаю, що зима йде, і хлопці наші нікуди не дінуться, будуть стояти там. Теплі речі, можливо. Хоча хлопці забезпечені, у них ну, армія добре забезпечена, але ж ну, не помішає. Але ж да, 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 да. Шкарпетки, да. Теплі нижні речі. Ну, наприклад, возили буржуєчки маленькі, там магазин на соль, ну, виготовляється. Ну, не сама магазин. Спонсують, да, спонсують. Да. Вони самі виготовляють, ну, вони і купляють матеріали для цього, а також да, для виготовлення цієї. От. Ну таке все, ну я не знаю, як можу сказати, що їм хлопцям треба. Та все потрібно. А найбільше їм потрібно те, що віра в них, що вони не одні, що за ними є вся країна. Продукти яка за них... довготривалого харчування, як нам хлопці казали з 80-ї бригади, кажуть, от представ, ти збираєшся в поход і готуєш рюкзак на 5 днів. Да. Що ти візьмеш собі на плечі так, щоб прожити 5 днів? От так це потрібно, такі харчі. Потрібно так, щоб розпалити маленький вогник, підігріти. Із-за того, що теж також наші сміляни роблять окопні свічки, можна було нагріти ту саму консерву, банки і поїсти його теплим. Але ж є такі місця, де диміти взагалі не можна. Там в Донецькій ми самі наблюдали дану картину, тим, що їдемо ранком, тільки починає світати, якийсь період часу, ті, хто десь буржуйки якісь спалять, там стоїть такий дим над тим місцем, над лісом, і вони бачать ці всі місця, і вони починають туди стріляти. Ну, потроху перелітають їх. Так, і диміти, є такі періоди, можна не вловити, які вони є, щоб не розпалювати буржуйку. Потрібні балончики газові для них, для хлопців. Декому потрібні генератори, але ці генератори спочатку війни возять, зараз більше потребують ремонту. Ми провозимо генератори зараз на ремонт, ми ремонтуємо потроху самі.
і комусь привозимо нові, за того, що хлопці ну, не можуть. Якщо ми тут десь якось світлом забезпечені, світла там нема. Також в окопах. Дехто з хлопців гріються, вони гріються так само пропаном, маленькі балони пропанові, вони можуть грітися ними в окопах за те, що їм диміти нізя в буржуйках. Де далі там друга, третя лінія оборони, четверта, там буржуйками користуються. А перша, друга лінія, там вони особо буржуйками не користуються. Їм потрібно так, такі вигрівачі, які можуть працювати і не диміти. От. Можна звертатися до нас по телефону, з якими питаннями ми можемо розповідати. З того, що запити від хлопців, вони постійно міняються, постійно десь розлакуються. Деякі хлопці кажуть, ми забезпечені речами, в нас все є. Тут попали під бой, або хлопці попалили одежу, кажуть, нам потрібна хоч якась одежа. Також госпіталі, вони запрашують зараз футболки і... Ну, не синтетика тільки, щоб так, джинси не підходять. Так, те, що тягнеться, воно хлопкове може бути, футболки, спідня білизна. Да, да. Так, їм потрібно це постійно, хлопців цього не вистачає. Тому що вони поки вдівають, коли витягують поранених наших, вони вдівають спідню білизну одну, поки довозять до госпіталя, потім вони дають другий комплект. На одну людину входить одразу два комплекти. Хлопців дуже багато по лінії. І які потребують цього. Якщо говорять про ліки, це ліки, запроси віддільні і до людей, які цим займаються. Ми, в принципі, так сказати, ми більше транспортуємо дані, тому що ми можемо довести це все, нас просять, і ми це робимо. Ну, я так розумію, оголошення ваші передаєте на сторінці у Фейсбуці «Сталеві мураки», вони також виконують, ви їм передаєте замовлення, так, від хлопців, вони вже публікують, що потрібно, тож можливо слідкувати за соціальними мережами, так? І швиденько відгукуватись, тому що ну, так, да. Війна триває, і потреби все залишаються і не зменшуються. Самоборона Січ, вони також запити дані Гриша Жегаш, вони закривають, вони також дають запити людям, ми їм передаємо, що потрібно. Люба Терещенко також. Що це за організація? Це теж якийсь волонтерський центр? ДФТГ, да, при... тероборони штаб. Да, вони знаходяться напротив Фуршета, зараз Сільпо магазин, вони також наші запити. У нас є люди, по селам, які також приймають запити, та тут сітки москітні, також вони окопні свічки роблять, вони роблять тушонки. Дуже велика подяка. Це Ташлик, Санжариха, Березняки, самоборонні Січ, Тернівка, так. Ну і так же ж, я ж кажу, ми всі не, да, всі, не можна там когось виділити особливо. Да, посмілі люди також купують сім'япеченки, вони купили генератора, передали, зараз на 95-му ми передамо цей генератор. Також Огіренко Анатолій, магазин Зімен, він теж там закриває, він купляє балончики. Також дає, ну я не скажу, що там дорогі запити, але вони потроху закриваються, те, що по потребам потрібно хлопцям. Також дехто допомагає нам паливом потроху. Також ті ж самі сільські громади, вони також заправляють нас потроху, допомагають, щоб ми могли поїхати до хлопців. З того, що все робиться за власні кошти і за підтримки тих людей, які задіяні в даній, такі, я скажу, роботі, яку просто ніхто не бачить, ці люди не показують себе, але вони роблять все для того, щоб закінчити цю війну і вже приблизити нас до перемоги всіх. В общем, є у нас такий знайомий командир. Він старшина, командир був підрозділу цих розвідників і снайперів. То він сказав, що дякуємо жінкам і дякуємо тим діточкам, які ждуть матерів, поки вони роблять справу для військових на фронті. От. Там подяка така від нього, що не скільки наші дякують хлопцям, що вони виють, а вони дякують нашим людям, що вони їх не забувають і передають їм ну, теплоту своїх рук і свого серця. Да, да, це найважливіше. Знати, що ти там не один, що ти не то, що там нікому потім не потрібний, а що за тобою стоїть вся Україна. Да, вся Україна. Дякуємо сталевим мурахам і що не забуваєте, що ми такі є. Передаєте нам такі цінні подарунки. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо сталевим мурахам. Це буде тепло. За допомогу ЗСУ. Так. Дякуємо за сталевим мурахам за снеки. Сміла, волонтери. Сміла. Ще раз дякую. Слава Україні. Слава Україні, все буде Україна.
Куди так, плануєте найближчу поїздку і які, може, негальні потреби, ну, щоб зараз? Ну, знову ж туди, до хлопців, на фронт. Це Бахмут, це Солідар. Донецька область, да, ми починаємо від Курахово і да, закінчуємо Слов'янськом, ми об'їжджаємо всю лінію фронту. З півдня Донецької області до, на північ Донецької області. Також Харківська область, і ми повертаємося через Харківську область додому. Ну, це Харківська область, ми заїжджаємо через Харківську область, а потім під самий лиман йдемо. Да. Ми оттуди доїжджаємо. Бо сюдою ближче не зараз можна проїхати, а раніше ми не могли проїхати. Ми проїжджали через Ізюм, через понтони, які зробили. Зараз вже можна сюди ближче проїхати до лиману. Уже зробили, там відремонтували деякі мости, а деякі понтони поставили. Також плануємо їхати Донецька область, Харківська область, до хлопців по тим, які також нам дають запити. На слідуючу середу ми їздимо через середу. Тобто індивідуальні посилки вам теж передають? Да? Да, так, так. А дуже, як ваш пус Максимом тоді збирали кошти на нього? Чи багато все ж таки долучилося смілян? І як вдалося його відремонтувати, щоб поставити його знову на пол? Я хочу сказати велику подяку тим людям, які долучилися. Ну, не всю суму вийшло зібрати. Вийшло зібрати четверту частину, що було потрібно. Все-таки допомогли люди, які нам допомагають і формувати автомобіль, і запити закривають на військових. А також отримали заробітну плату і вложили в автомобіль, щоб потрібно, щоб їхати. Також ми не поїхали своєчасно через середу, як нас чекали хлопці, за те, що ми на неділю от відложили поїздку і за те, що ми не змогли доремонтувати. Поки ми заробітну плату отримали на своїх роботах, щоб доремонтувати цей автомобіль. На сьогоднішній день на 100% не відремонтований, що кожна поїздка, як би сказати, вона нелегка і машина б'ється. Ну, як би сказати, зараз їздити можемо потроху. Вже ремонтуємо, коли вже геть критично і понімає того зарані, те, що нам потрібно відремонтувати. Ми збираємо, зараз рейку, а тече у нас рульова, але машина їде. Я доливаю мастило і ми потроху їздимо. Також ми купили колеса, печенки. Сережа нам, мені допомагає ремонтувати, щоб зекономити хоча б на ремонті на СТО. Кошти деякі, ну якщо там кардани хлопці допомагають нам робити, то ми там їм проплачуємо за те, що це стоїть щось для хлопців, вони розуміють, що їм потрібно також жити, це їхній основний заробіток. Я там не можу ми самі відремонтувати. Такі ремонти ми звертаємо до спеціалістів, які ремонтуються. Ну всі, хто допомагають, я хочу сказати велику подяку. Також хотілося б, щоб долучалися до ремонту, також колеса нас страдають постійно, також остання поїздка, ми знову заїхали на СТО там в Донецькій області і витягували три осколка здорових з колеса. Ми його прорізали, ми не могли їхати, тому що нас спускали дуже швидко. Ну, це постійна робота. Я хотіла на завершення, можливо, щоб ви звернулись до наших глядачів, от те, що ви мені казали ще поза кадром, про те, що треба зранку вставати і думати, чим ти можеш допомогти. Ну, саме страшне для, я так рахую, байдужість. От є люди, які, ну, переживають, які плачуть, які готові поділитися останнім. Краще собі нічого не, ну, да, не лізе, правда. Є люди, які кусок хліба з маслом і з ковбаскою ранком став поїв, а потім виходить і починає розказувати, що от там щось не додивилися, там. Ну, такі ото, знаєте, експерти. Я таких людей просто ненавиджу. Ти, люди, не повинні. Якщо ти нічого не робиш, то краще мовчи. Якщо ти хочеш допомогти, зроби хоч малесеньке що-небудь. Як ота бабуся, що відро принесла картоплі і плаче, шукає, чи ви не хочете мене забратися відро картоплі. Я що, гірше, ніж другі? Тому оце байдужість саме страшна. Якщо ми були байдужі в 2014 році, коли ще ми не відчували, що таке війна, то зараз треба, щоб ви всі знали, що таке війна. Наші сміляни ще не зовсім не розуміють, що таке війна, що це страшно. Це страшно. Це дуже страшно, що ти можеш без хати остатися, що ти можеш без життя остатися. Це в один момент. В один момент. Я хочу такий просто маленький примір привести, що ми їдемо в фронтові місця, Краматорськ, Слов'янськ, Дружківка. Там люди, дорожні служби, ходять, траву косять, там вигрібають сточні ями, все. Казалось би,
Вони хочуть. Да, вони, вон, да, це дома ремонтують, дорогою ремонтують. І коли в'їжджаєш сюди і бачиш оце, то трошки стає лячно то, що засиділись, видно, не відчуваєш, що у нас йде війна. Кому-то так, начебто в кабінеті закрився, і все, все добре. Або хто нас вихідні, так, а треба да. все ж таки думати, що війна триває, і ми не стомилися від війна, війни, якщо хлопці там не стомилися, то ми не маємо. І війна сьогодні не закінчиться, і завтра не закінчиться. І це просто, не просто, це тяжка праця для хлопців, сама тяжка. Вони ж не жаліють на своє життя, вони не з чим не рахуються, вони і кінцівки оставляють там, і життя своє оставляють. І це, якщо ми не будемо цінувати, якщо ми цього не будемо, грош нам ціна тоді. Ми тоді не можемо казати, що ми українці, ми тоді будемо хахли, як нас називають. А ми повинні бути українцями. Один за всіх і всі за Україну. Шановні наші телеглядачі, на цьому ми, в принципі, звертаємось до вас. Ми хотіли вам нагадати, що дійсно війна триває. Волонтери в нашому місті є, які можуть те, що ви хочете передати в допомогу, вони можуть довести це до саме тих бійців, яким це найнеобхідніше. Ну і, в принципі, місцевих жителів, які і нині залишаються там ближче до прифронтових регіонів, залишаються там жити, не хочуть полишати свою землю, ми маємо їх підтримати. Тож, будь ласка, слідкуйте за всіма оголошеннями, де волонтери збирають кошти, збирають якісь речі, і, будь ласка, не будьте байдужими. Наразі це найнеобхідніше, так? Да, да. Дякуємо ті, хто долучається до допомоги на сьогоднішній день. Ну, наша робота – це так, малесенька краплинка. Але ця краплинка хай буде в чаші нашої перемоги. Кожен потрошку і буде все добре. Все буде Україна. Хай так і буде. Слава Україні! Героям слава! Героям слава.